безумовно, дуже багато питань, і всі ці переміщення, і Атроскіна Вячеслава Васильовича, і Негода Віталія Вікторовича, свідчить про те, що дійсно зуміло керівництво організувати роботу національної поліції, організувати взаємодію, координацію дій зі всіма підрозділами Збройними силами України, Служби безпеки України, Генеральної прокуратури, з керівництвом військової цивільної адміністрації. Тобто, ну, такий час, тому цей досвід ми будемо використовувати безпосередньо вже керівництві національної поліції. В принципі, те, що здійснює, те, що робить гарнізон поліції Донецької області, безумовно заслуговує на велику повагу і подяку. Те, що сьогодні не комплект третина, і цим обмеженим гарнізоном ви виконуєте в повному об'ємі завдання, дуже важливо для військово-цивільної адміністрації. На моє переконання, сьогодні, як завжди, поліції потрібен розум. Набагато більше, ніж сила. Мені дуже приємно було працювати з Віталієм Вікторовичем, тому що це слідчий. Ну, оскільки я також довго був слідчим, то, в принципі, це важливо з приводу того, що людина чітко розуміє, що будь-яка справа – це не просто налякати когось, а довести до, вибачте, вироку, до кінцевого результату.